Роман та Юлія Боярини ніколи не могли уявити, що за останні 3 роки періоду реального відстоювання держави життя їх сім'ї опиниться в вирії подій, що змінили долю всієї країни. До війни на Сході Роман Боярін працював на державному підприємстві «Зоря-Машпроект». Переймався звичайними буденними проблемами та мріями. Мечти у мене були більш потребительські – там, купити машину, купити катер. Громадська позиція нашого героя змінилася, коли український народ вперше вийшов на Євромайдан у 2013 році. З часів Майдану кожен, мабуть, патріотично настроєний чоловік думав, що тепер, наконец, все зміниться, і корупції прийде кінець системний, і все буде по-другому, більш цивілізовано. Ну, а коли, використовуючись слабкістю України як держави, напав агресор, северний сусід, псевдо-брат, то, звісно, чоловік, який все це розумів і знає, що потрібно свою країну, свою землю захищати від ворога, він йде на фронт. Після того, як на сході України розпочалися воєнні дії, Роман вирішив, що він теж має захищати рідну землю. Я не зміг далі сидіти на дивані і все це наблюдати. І вираження «диванний патріот» – це не про мене, тому я не мог по-другому поступити. І коли об'явили набор в добровольчий батальйон, я пішов служити. Служба в АТО пов'язана з болем і страхом. Натомість з'явилося відчуття віри. Він познайомився з людьми, які стали чимось більшим, ніж просто друзями чи знайомими. Попав туди, я, звісно, і спитав, що таке настояще бойове братство, коли ти розумієш, що автоматично як-то відбувається в душі у кожного, в голові, включається якийсь тумблер, коли ти знаєш, що, не будучи впевненим в тому, що тебе прикроють при случаї, то і вони не впевнені, що ти їх прикроєш. Тому це все автоматично включається, таке якби обоюдоостре лезвие. Саме в зоні бойових дій Роман переосмислив життя і вже повернувшись, як раніше жити, не зміг. От ресурс – це головне время. А як до цього виводу чоловік приходить на фронті? Ну, мабуть, під тими ж обстрілами, сидя в окопі. Когда вспоминаешь всю свою жизнь и думаешь, что вот нужно было бы, наверное, больше чего-нибудь сделать, а не просто так сейчас под обстрелом здесь остаться. Поэтому начинаешь ценить каждую минуту своей жизни. Зараз Роман почав втілювати в життя давню мрію. Это предприятие у меня в голове было уже лет 15, но только сейчас, перейдя с фронта, то ли это парадоксально, то ли закономерно, я начал вже фізично реалізовувати цей проєкт. Хоча він у мене вже був обдуманий мільйон раз за дуже довгі роки. В Очакові кипить робота. Рік тому чоловік придбав катер та кожного дня власноруч працював над його реставрацією. І ось старання і копітка робота дали свої плоди. Ще декілька штрихів і катер буде спущено на воду. Проєкт, пов'язаний з вирощуванням морепродуктів, незабаром для Романа стане реальністю. Результатом я вижу насыщение рынка Украины свежим морепродуктом, который сейчас вообще практически не представлен. Он будет недорогой и полезный. Приклад чоловіка захоплює і надихає. Наш герой впевнений, щоб змінити становище в країні, потрібно починати кожному з себе. Отказаться от самой мысли, давать кому бы то ни было, какой бы то ни было взятку. Хоть это букет цветов учителю или коробка конфет, хоть это миллион долларов какому-то крупному чиновнику. Если все поставят себе это за главную, скажем так, задачу, коррупция сама собой умрет. Кожен робить свій внесок до нашої незалежної держави. Тож давайте вкладати в країну ті плоди, які і хочемо споживати.